З 28 лютого по 5 березня у Тернополі вп'яте проходитимуть щорічні змагання Кубу Шухевича між молодіжними організаціями міста. Змаг складається з 9 видів спорту, якими колись активно займався провідник УПА Роман Шухевич. Цього року за кубок змагатимуться 16 команд з різних молодіжних об'єднань Тернополя. Змагання будуть проводитися з 28 лютого, тобто з тої неділі. До речі, всіх бажаючих побачити відкриття запрошую неділю на 10-ту годину в 24-ту школу. Там буде проводитися цей день змагання з волейболу. Будуть проводитися 10 днів, тобто по 8 березня. Змагання традиційно проходять по тих видах спорту, якими займався сам Роман Шухевич. Це 9 видів спорту. Три ігрових – це футбол, баскетбол, волейбол, а також біг, стрільба, скелелазіння, інтелектуальний змаг, бокс та шахи. Вони будуть відбуватися в різних приміщеннях міста Тернополя. Це, зокрема, біг на міському стадіоні, стрільба в тирі в 20-й школі, також по таких школах, як 24-та, 28-та, будуть проводитися командні змагання. Тобто кожне змагання проводиться в різному приміщенні.